Доброго дня всім. Я, Тетяна Белімова, пропоную вашій увазі уривок із мого роману «Винуваті люди». Маруся вже встигла натягнути сукню, коли Зосія, широко розкинувши руки, кинулася до Казиміра. Маруся ніби кішка скочила на ліжко та здерла зі стіни рушницю, що так і лишилася висіти над турецьким килимом, як за життя покійного Ясенського. Ніколи до того не тримала зброї в руках і потягнула затвор на себе, піддаючися могутньому інстинкту материнства. Гримнула так, що заклало вуха і десь посипався тиньк. Зосія Казимирівна гепнулася на підлогу і відразу стало тихо, як у вусі. У цій мертвій тиші тільки чутно було, як здавлено схлипає казик, який ураз перестав плакати і завиває зимовий вітер за вікном. Маруся, наче в страшному сні, відкинула рушницю та злізла з ліжка. Вона боялася подивитися на Зосію Казимирівну, уявляючи наперед калюжу крові і рознесений череп. Утім, Зосії нічого не сталося. Куля пролетіла в неї над головою. Маруся перехрестилася і узяла сина одною рукою, іншою ж схопила вузол із найпотрібнішим, востаннє глянула на свою подружню спальню та протиснулася боком повз непритомну Зосію. У домі нікого не було. Челядь поховалася, настрашена криками та стріляниною, ніхто й носа не смів виткнути. У моторошній тиші Маруся пішла до передпокою, одяглася сама і почала вдягати сина, який трохи заспокоївся. Обережно відчинила двері і вийшла на двір. Зимове сонце осліпило її першої хвилини, а морозне повітря забило подих. Маруся сперлася на одвірок, набираючи сил, а тоді рішуче ступила на ледь протоптану доріжку в снігу і пішла до стайні, де також нікого не було. Проте двері були відчинені, а в стайнях вичищено. Старий Федір уже все поробив, але де він сам? – подумала Маруся. Вона вкотре подякувала батькові за науку, за те, що навчив її не лише добре їздити верхи, а й самі осідлати свою орловку будю. Марусіні руки трусилися, вона поспішала та страшенно злилася на себе через такий недоречний зараз трем. Нарешті прив'язала до вже осідланої буді обох арабів. «Коні вже точно мої, навіть стара карга так казала». Маруся вирушала в нове життя невеличким караваном. Вона сама з Казимиром, на буді із вузликом речей за плечима, а позаду два араби, які радісно пофоркували після тривалого стояння в стайні. Маруся виїхала за ворота і спинилася, відчуваючи водночас дивну полегкість і страх. Назавжди покидала дім, що так і не став їй рідним, і рушила в невідомість. Робила все механічно, наче заведена лялька. Проте, коли опинилися на дорозі, завод у ній скінчився. Вона безсило звісилася на будину гриву і заплакала. Куди йти далі? Що робити? У чайну. Там заховано Денисові гроші, борг покійного батька, а з грошима, хай і невеличкими, можна прожити якийсь час, хоч би й у ставищі.